На сесії міської ради члени Смілянської міської організації воїнів АТО озвучили два звернення. В першому просять віднайти можливість в бюджеті Сміли для матеріального відзначення добровольців. З метою згідно відзначення добровольців, мешканців міста Сміли, які першими стали на захист незалежності та суверенітету України, давши збройну відсіч агресору Російської Федерації, та зважаючи на їхній неоцінений вклад в мирне небо Смілянщини, пропонуємо встановити щорічну виплату добровольцям в розмірі 2 прожиточних мінімумів для працездатних осіб. Щорічну виплату проводити до Дня добровольця 14 березня. Списки добровольців, мешканців міста Сміли, є наявності. І за вимогою надамо. І друге звернення. Пропонуємо створити фонд матеріальної підтримки родин учасників бойових дій АТО, інвалідів війни АТО та загиблих учасників. Передбачити в бюджеті міста Сміла на 22 та подальші роки кошти в фонді матеріальної підтримки родин учасників бойових дій, інвалідів війни та родин загиблих учасників цієї російсько-української війни. Чому ми звертаємо на це увагу? Тому що відповідно в законодавстві є передбачено таке підтримка ветеранів і родин. Тобто ми ще можемо лікуватися безкоштовно, тобто є можливості. А стосовно дітей, батьків, дружин, хоча в законі це передбачено, але такої можливості де-факто немає. Так мені стало відомо також, що за учасники бойових дій зверталися в міську раду. Так, допомога надавалася, але на загальних засадах. І там такий пакет документів потрібно, і налога, і прочее. Щодо матеріальних допомог, які виплачувались учасникам бойових дій, то без пакетів документів ніяк, зауважив міський голова. Адже можуть діяти лише у межах законодавства. Навзаєм запропонував членам громадських організацій бути більш активними і вести діалог, ніж висловлювати претензії. Всі моменти можна вирішувати в робочому порядку. Ви кажете створити благодійний фонд міської ради. Хто вам забороняє створити благодійний фонд? На жаль, міська рада не має права створювати благодійні фонди, будь-які, для збору коштів на ті чи на інші потреби. Чи це потреби складаються для бійців АТО, чи учасників бойових дій, чи їхніх сімей, дружин і загиблих, і такі інше. На жаль, ми такого права не маємо створювати благодійні фонди. Я вибачаюсь, це перше звернення, яке від вас було, я не знаю, для чого це виноситься на сесію міської ради, коли це можна вирішити в робочому моменті. Щодо надання матеріальних допомог, то я хочу сказати, це неправда, що ми зовсім, міська рада Смілянська, не звертає увагу на учасників об'єднаної війни і учасників АТО по наданню матеріальної допомоги. Це ж дійсно неправда. Я можу озвучити зараз цифри, які ми вчора, у нас була зустріч із представниками АТО, з вашим головою громадської спілки Водяним, з депутатом міської ради Рамазаном Курбановичем Таїбовим, де ми обговорювали ці всі питання. Ми вчора підготували інформацію, скільки було надано матеріальних допомог, скільки було надано путівок, скільки надано було одноразових допомог. Тому це не є зовсім правдою. Я хочу перед громадою просто виступити, тому що така претензія, що зовсім міська рада, ви такий закид робите особисто мені і депутатам міської ради, що ми зовсім не допомагали. Ні, ви мене не зрозуміли. Я не говорю, що не допомагають, я говорю, що надається на загальних основах, що дана категорія людей не має ніяких преференцій, відміну в інших містах і селах в Україні, де це є. І я говорю не про, як ви кажете, а я говорю за підтримки, за бюджетні кошти. Дивіться, якщо ми говоримо за бюджетні кошти, є програма підтримки тої чи іншої громадської організації. З Водяним Сергієм Михайловичем неодноразово ми зустрічалися. На жаль, ваші громадські організації всі зареєстровані в Смілянському, колишньому Смілянському районі. Єдина громадська організація – наша міська організація. Від міської організації було звернення про створення програми і виділення коштів по програмі. Ми пропонували, у нас є Рада ветеранів, згідно якої ми фінансуємо по програмі підтримки Раду ветеранів. В цю Раду ветеранів входять воїни-афганці, вони спільно знаходяться. В Раду ветеранів – учасники бойових дій Другої світової війни. Ми пропонували в дану програму підтримки включити і вашу громадську організацію «Спілки ветеранів АТО».
Ну, вибачте, коли нема ініціативи від громадської організації, ми неодноразово зустрічалися, ми готові профінансувати. Я думаю, в депутатів не виникне ніяких запитань. Якусь певну суму коштів, я не кажу там за якісь мільйони, але певну суму коштів профінансувати для підтримки тих самих сімей, дітей і всіх інших. По програмі ми готові були виділити на наступний, для прикладу, 22-й рік. Але для того, щоб розробити програму, було Сергію Михайловичу надано певний перелік і пакет документів, які необхідно для того, щоб ця програма дійсно існувала. Питання складне, і його точно потрібно не на сесійному засіданні вирішувати, підтримали депутати міської ради. Тут не повинно бути ніяких образ, а чіткий планомірний діалог з глибоким вивченням проблеми та пошуком шляхів її вирішення. Олександр Володимирович, будь ласка, дані звернення з метою Олександровичу розглянемо, прорахуємо списки добровольців і по програмі, будь ласка, винесемо на депутатській комісії і депутатські статті. Мало далі таких непорозумінь суперечок, тому що дійсно я розумію і хлопців, учасників бойових дій. Давайте зробимо таку інформаційну довідку. У нас в місті діє низка програм, так само медицина, освіта, де є безкоштовне надування зубопротезування, лікування і дітям, і сім'ям. По освіті, де діти мають право харчуватися, так само по соціальному захисту. Цю інформаційну довідку і доведемо до всіх наших учасників, щоб вони розуміли дійсно, де вони можуть отримати цю підтримку. Надалі, я думаю, надалі просто не буде таких більше суперечок.